Змінився склад сім'ї, або ж ви наймаєте житло, обов'язково надайте інформацію у місцевий ЦНАП. Якщо цього не зробите, можете залишитися без субсидій. З 1 жовтня коломияни можуть дізнатися, чи отримуватимуть вони цього року підтримку від держави. Для більшості абонентів, які мали субсидію минулоріч, перерахунок відбудеться автоматично. А про інші зміни нашим журналістам розповіла директорка департаменту соцполітики Людмила Яремчук. З 1 жовтня коломияни вже почали навідуватись до ЦНАПу, аби отримати інформацію про призначення житлових субсидій. Однак створювати черг не варто, наголошує очільниця департаменту соцполітики міської ради Людмила Яремчук. Майже усі сім'ї, хто мав субсидії на зимовий період минулого року, отримують перерахунок і цьогоріч. Якщо змін не відбулось, перерахунок відбудеться автоматично. Однак, якщо є зміни, варто не гаяти часу і обов'язково звернутись у центр надання адміністративних послуг. Необхідно звернутися тільки тим громадянам, яким субсидія буде призначатися за рішенням комісії. А це є ті громадяни, які винаймають житло. Окрім того, це є громадяни з числа внутрішньо переміщених осіб, ті громадяни, в яких відбулися зміни в складі сім'ї чи зміни у кількості членів домогосподарства, які зареєстровані. Це всього лише заява і декларація. Додаткових документів не потрібно. Але для тих громадян, які власне винаймають житло, то для них необхідно подати договір найму житла. Людмила Яремчук нагадує, оформити субсидію можуть не всі. Якщо площа вашої квартири понад 120 метрів квадратних, або ж у власності ви маєте приватний будинок площею понад 200 метрів квадратних, то субсидію вам не нададуть. Ця норма не стосується будинків сімейного типу або тих будинків, де проживають багатодітні сім'ї. Не отримають субсидію і ті громадяни, у кого зовсім відсутні доходи, або ж ті, хто отримує менше мінімальної зарплатні, і люди, які не сплатили єдиний соціальний внесок. Ця категорія знову залишилася. Нагадую, що доходи для призначення житлової субсидії з 1 жовтня будуть братися за період січня по червень місяць. Не зможуть отримати субсидію і ті, хто придбав або ж отримав у інший законний спосіб майно на понад 50 тисяч гривень. Це може бути транспортний засіб, житло чи земельна ділянка, продовжує Людмила Яремчук. Ще до травня минулого року було тільки придбання. З травня 2018 року набули в інший законний спосіб. Що це означає? Навіть якщо відбулося дарування житла чи земельної ділянки, чи успадкування, не стосується першої споріднення, тобто є власність. Права теж на житлову субсидію не будуть мати ті громадяни, в яких є транспортний засіб, який підлягає реєстрації і від дати випуску минуло менше як 5 років. Тобто тут уже мова про вартість не йде. Якщо придбали транспортний засіб до 5 років, права на житлову субсидію немає, окрім мопедів. Не зможуть отримати підтримку держави і ті абоненти, які мають заборгованість за комунальні послуги понад 340 гривень. А для тих, хто має право на субсидію, розпочало діяти нововведення. Отримати субсидію монетизовану, тобто гроші на рахунок, з жовтня можна у будь-якому банку країни. Їх є 38, а не так, як було раніше, лише в Ощадбанку, продовжує Людмила Яремчук. Звертається, відкриває рахунок, повідомляє нас про те, що хоче отримати грошову субсидію в іншому банку. І, звичайно, йдеться на зустріч, таке право є. Дізнатись, чи призначили вам субсидію, можна на сайті Міністерства соцполітики у Коломийському центрі надання адміністративних послуг. Людмила Яремчук сподівається, що до кінця жовтня усі абоненти отримають інформацію. Якщо виникли додаткові запитання, то звертайтесь у департамент соцполітики міста. Відділи, які відповідають за призначення пільг та житлових субсидій, працюють без обідньої перерви. Ольга Гериджук, Сергій Угрин, події НТК.